90 комплектів ювелірних виробів загальною вартістю в 7 тисяч доларів. Прикордонники в аеропорту Одеса затримали срібного дилера, який хотів нелегально ввести на територію України 10 кілограмів дорогоцінних прикрас. Як виявилося пізніше, контрабанду намагався провести наш співвітчизник, який прибув рейсом із Дубая. Також чоловік зізнався, що всі коштовності придбав в Індії за мізерну ціну, щоб в Україні перепродати дорожче. Для проходження контролю правопорушник навмисно обрав зелений коридор, аби уникнути митних платежів за перевезення цінного товару. Проте афера не вдалася. Під час перевірки багажу прикордонники спільно з митниками виявили, що його валізи набиті срібними прикрасами – кільцями, сережками, браслетами, підвісками. Прикраси вилучили. Триває слідство.